Є, наприклад, проміжні такі формати між вільним ринком і монополією, як олігополія. Олігополія – це влада декількох потужних гравців. Тобто, з одного боку, це абсолютно невільний ринок, а з іншого боку, немає якогось одного гравця. Тобто, це кілька потужних гравців, які мають вплив на ринок. Вони впливають на ціни, вони впливають на умови, вони впливають на обсяги.